вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Як цивільним підтримати військових? Про що не варто запитувати? Сьогодні нам розповість Еліна Карєпова, психолог, психотерапевт. Доброго. Вітаю вас. Доброго дня. Важко, складно, емоційно-психологічний стан військових, які повернулися, які перебувають на фронті, їм складно. Що ми можемо робити як цивільні особи? По-перше, так треба проговорити, хто там, так? Там є кадрові військові, які розуміють, що взагалі відбувається, так? Які готувалися і які, ну, якось так більш стресостійкі, так? Людина, яка потрапляє з громадської позиції, в якої була все так більш-менш розмерена, і вона зараз не дуже розуміє, де вона знаходиться, рівень стресу набагато вищий, і стабілізуватися складніше, скажімо так, тому що ці умови не є для неї зрозумілими, скажімо так. По-перше, для цивільних важливо розуміти, коли ми з ними спілкуємося, ми хочемо собі допомогти чи їм допомогти. Якщо собі, тоді ми можемо спілкуватися, як ми вважаємо за потрібне, як нам треба. Так? Якщо ми кажемо про військовослужбовця, то йому не треба говорити про війну. Так? Там запитання на типу, як ти себе почуваєш, їв ти чи не їв, там, що відбувається, чи скоро ми переможемо і все таке, це є тригерами, так, це є такими безглуздими насправді запитаннями, тому що, по-перше, він правду не скаже, по-друге, а що він може змінити? Об'єктивно, так? Це такий момент. По-друге, коли дуже вони можуть сваритися через те, що ти мене не телефонуєш. Але військовий ніколи не скаже, чого йому може стоїти коштувати цей виклик. Коли людина під обстрілами там виходить на якусь точку, щоб там дружина або мама не хвилювалася, це не зовсім виправданий ризик, скажімо так. Тобто, якщо людина не виходить на зв'язок, якщо можливо домовитися, що, наприклад, ти можеш мені телефонувати там раз на тиждень. І тоді там і в цивільної людини є там тиждень, коли ми домовилися, і це нормально, що він не дзвонить. І у військового немає такої відчуття провини, що я там не телефоную, не приділяю уваги, там ще щось. І сваритися можна потім. Так, зараз ми мінімізуємо там всі отакі подразники, які є. Тобто, там, що не зроблено, там, що там ще, дуже багато сімей стали дійсно кріпкішими, тому що вони сплотилися, там, він служить, вона там допомагає його підрозділу і так далі. А є такі, які навпаки, тобто, ти там служиш, а я тут сама справляюся там з дітьми, з домом, там, ще з чимось. І це дуже, дійсно тяжко для військового, бо він і нічого не може зробити, і ще й це загроза його життю і так далі. Тому, якщо так узагальнити, так, то розмови там про котиків, про те, що там сталося приємного, там чому навчилася дитина, там квіточки, там ще щось, тобто все, що виділяє таку посмішку, так? І підтримувати контакт може навіть десь в одну сторону. Тобто відправляєш йому там якусь фотофотку, але не питаєш там, як ти до цього відносишся, скажімо так. Я з тобою на зв'язку, коли він зможе, він повернеться, повернеться або там зателефонує, або там ще щось скаже. Так дуже загально, скажімо. Так, надихати, підтримувати, так, без оцих гострих запитань, що так, як пройшов твій день. Так, і напевно без таких героїв чи не героїв. Тобто людина зміниться. Вона 100% зміниться. Ми всі змінилися тут також, як ми реагуємо на сирени, як ми реагуємо на різкі там звуки якісь, там ще на щось. Тобто це так в 50-100 разів збільшити і буде стан людини, яка там була на нулі, наприклад. Тому казати, ти таким не був і будь-як раніше, це не варіант точно. Ми йдемо вперед, ми якось змінюємося, і ми по поверненні, так, або людина, коли приїжджає там у відпустку чи ще щось, можна так знайомитися наново, так, як він тепер реагує, а як я тепер реагую, а чого ми хочемо, чого ми не хочемо. Бо такий нюанс, про який небагато кажуть, ми ж не знаємо, що там було. І якщо є, наприклад, легка контузія, то може бути дратівливість не через те, що він дратується, через те, що некомфортний стан просто, а може бути дуже некомфортно в людних громадських місцях. І це не через те, що він не хоче нікуди з нею йти, так, йому дійсно погано, але вони ж із тої серії, що я ж чоловік, я все можу, і йому проще сказати, що я не хочу, а не те, що я там погано себе почуваю, наприклад. Тому проговорювати, договорюватися і давати, якщо є така, якщо ми зараз кажемо про військових, а не про тих, хто їх чекає, так, то давати їм такий простір, щоб вони взагалі оговталися, де я, що я і як мені зараз цим. Так, бо повертаються вони іншими.
так. іншими. І знаємо, що ну, нас захищає також багато жінок, жіночої статі, наші захисниці. Їм трошечки легше емоційно це все переживати. Ну, це дуже індивідуально. Не можна сказати, легше чи не легше. Просто у жінки є така штука, як розділення ролей. Так? Вона може бути суворим начальником, але там люблячою мамою, наприклад, або там ще чимось. Тобто їм може бути трошки по-іншому, і прояви будуть інші. Так? Але, безумовно, людина, яка переживає певні події, вона вже не буде такою, як вона була раніше. Просто ми дивимося, з чого людина вийшла. Тобто, якщо вона взагалі ну, завжди була тривожна, то, звісно, що після цих подій вона буде ще більш тривожнішою. Так? А буває навпаки, людина, коли переживає загрозу смерті, в її світ перевертається на всі 100, і вона робить те, чого вона раніше там боялася, переживала, а тут ну, я ніби вже майже померла, тобто мені ж тепер взагалі все можна. Так? І це зараз такий процес, коли люди, які поставили життя на стоп, от до війни, які пережили певні події, вони зараз собі дозволяють більше, ніж вони раніше собі дозволяли. Ну, от тепер я не знаю, коли і що зі мною може трапитися, і тепер взагалі все можна, так? І вони там роблять якісь такі експерименти, які раніше це було так, а можна, а не можна, а зараз це про таке дозволення собі жити. Ну, знов таки, індивідуально. Накопичений стрес, він має кудись виходити, так, і вони тому використовують різні практики, вони до волонтерів також звертаються за психологічною підтримкою. Ви маєте на увазі військові захисники. Ну, є така штука, яка дуже корисна, але вона зараз тільки впроваджується як декомпресія. Тобто людина, яка пробула на позиції там декілька місяців, вона її світ так трошки звужується, так? Звужується до отих завдань, які вони робили там декілька місяців. І для того, щоб їх адаптувати до того, що постійно щось змінюється, що їх там ніхто не попереджає, що зараз буде відбуватися, про те, що всі люди тут хаотично щось бігають і якось так себе поводять, а вони від цього вже відвикли. То є така декомпресія, це десь ну, там, 2 тижні, коли людей потроху призвичають так, і розповідають, що було, поки їх не було, а що про це. Вони відреагують той стрес, який вони там накопичили. Так? І потім, ну, зараз ще рано говорити про ресоціалізацію, тому що армія – це така жорстка структура, соціум не настільки жорсткий. І така ресоціалізація, адаптація, вона можлива тоді, коли вони не повертаються вже на війну. Бо зараз це для них шкідливо. Наприклад, якщо людина дуже різко на все реагує, їй це допомагає вижити. Так? На позиціях так і треба. Якщо ми її зараз повністю розслабимо і скажемо, все так не треба, ну, він буде неефективним військовим. Тому зараз це треба так робити дуже ну, ненав'язливо і настільки, наскільки людина гнучка в даному випадку. Якщо вона не гнучка, то ну, тоді поки не чіпаємо. От на період війни от все нормально, от немає не норми. Так? От якщо людина адаптується, от вона так адаптується. Просто ми так можемо допомогти там, згладити певні вугли. Там, якщо є вже ну, дійсно прояви формуючогося ПТСР, от тоді треба втручання. Це може бути через контузію, так, коли є фізіологічні чинники, і це може бути фізіологічні також, так, проблеми зі сном, нічні жахи, неконтрольована агресія, тобто те, що вже заважає, оце ми можемо прибирати. От тоді вони вже звертаються, от тоді ми кажемо, але це таке симптоматичне, це не вплив на людину як особистість. Це симптом, от мені це заважає, от мені це треба прибрати, є певні техніки, я такі допомагаю, це просто прибрати. А порадьте, які є методи мінімізації цієї агресії саме військовим? Як вони можуть користуватись і в цивільному житті, і, можливо, на фронті якісь є методики? Є методики, ну, якщо так дуже просто, так, то це контроль, є така вправа, як 5-4-3-2-1. Її використовують при панічних атаках, але якщо людина буде практикувати це в спокійному стані, вона зможе згадати це і в стані зміненої свідомості, скажімо так. Це знов таке, це не працює на гарячих точках, тому що в нас на це немає часу. Так? Ми можемо там зробити якісь, але це ми вже розповідаємо там командирам, побратимам там. А 5, знайти 5 речей, яких я можу виділити з оточуючого простору. Наприклад, я там бачу стілець, двер, там 3 маркери, там ще щось. Так? Тобто це повинно бути 5 речей, які він розповість комусь, якщо там хтось є поряд, або він може сам собі
собі проговорити. Бо коли ми проговорюємо, це ну так більш реально стає. Так, виділити декілька звуків, розрізнити, так, хтось що каже, десь приїхала машина, там ще щось, тобто де я знаходжуся, так. А якщо є, чи є якісь запахи, якісь щось мене оточує, так? Цього два, а пропустила ще щось торкатися, так? Яка в мене одежа, де я сиджу зручно, незручно, холодно мені, жарко, тобто тактильні такі штуки. І якщо є можливість, щось з'їсти, якщо ні, ну ні, то ні, так? Це така проста техніка, що ми робимо. Коли піднімається велика емоція, вона піднімається з якогось досвіду, так? Тобто там різкий звук. Звук – це у нього в психіці прописано як загроза, і він реагує на цю загрозу. Ну, він правильно діє насправді. Але це такий імпульс. Але якщо це в цивільному житті, то такої загрози явної немає. І нам треба людину трошки повернути до реальності, де вона знаходиться зараз. Бо якщо він там 3 місяці, 6 місяців прожив на позиції, і він 2 дні вдома, то, ну, звісно, що його ті навички будуть сильніші. І ну, це насправді добре, так? Але отак переключатися трошки, так? Я себе зараз там почуваю, я дратуюся, але де я зараз знаходжуся і що я з цим хочу робити? І потім ми можемо задати питання, а що ти хочеш зробити? Тобто ти хочеш там покричати, ти хочеш це вирішити, або ти хочеш, щоб ти мене чіпали, або ти хочеш кудись піти. Тобто ну, ми можемо це вже якось вирішувати. Але людина повинна до цього бути ну, згодна і... Ну, це практикувати до того, як такий стан став. Бо коли піднімається будь-який стрес, працює тільки те, що ми знаємо, що наш організм знає, що наш організм вже така прошита система. Так? Все нове, воно відпадає. Тому ну, треба піклуватися про своє психічне здоров'я заздалегідь, скажімо так. Пані Аліно, у вашій практиці, у вашому досвіді, з якими випадками зустрічаємось найбільше, на що варто зараз звертати увагу? Випадків, ну, їх багато насправді. Напевно, зараз це от просто така якісна комунікація, так? Коли ніхто на кого не буде давити. І комунікація – це і інформування також. Бо вони там, ми тут, і в нас трошки різні реальності. І от обмін цими реальностями, наскільки це можливо, воно допоможе зараз залишити ці відносини. А потім вже будемо розбиратися, коли воно закінчиться, бо я повторююся, так? Зараз щось так коригувати кардинально, ну, воно не є ефективним і доцільним. Розуміла. Що ми можемо наостанок побажати цивільним, які чекають повернення наших військових, які контактують з ними дуже рідко, і самим військовим, які там перебувають? Ну, для цивільних це, напевно, витримки, і в нас є там групи підтримки і так далі. Тобто це попіклуватися, напевно, про себе для того, щоб мати сили дочекатися, так? Бо якщо ми вигорімо, то ми не зможемо нікому допомогти. Так? А для військових мені подобається зараз, як суспільство на це реагує. Так? Тобто вони мають знати, заради чого вони це роблять. І коли їм скидають гарні фотографії, коли їм там в маршрутках, в тролейбусах дають там цукерки, шоколадки, там ще щось, то для них це гарна підтримка. Так? Тому хай вони також піклуються про себе, і тоді це буде, як сказати, тобто це буде найкраще. Найбільшою мотивацією і... так, до перемоги це буде наближувати, так. Угу. І я думаю, що ми це будемо відсвятковувати. Так, святкувати ми будемо. Ага. Дякуємо велико за фахові відповіді, за експертну поради. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як цивільним підтримати військових, про що не варто запитувати. Гостею нашої студії була Еліна Карєпова, психолог, психотерапевт. Дякую. Дякую. З вами була Тетяна Кирянова, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».